мережі вже так називають. Там просто пиздець, ви просто туди заходите, блядь, вас роблять через півчаса шашлики, блядь. Все. Це ЗСУ, затопчемо орків в нашу траву. Це ЗСУ, тут пацани заїбашуть без сумніву. Це ЗСУ, за Україну зітремо з лиця смі. Це ЗСУ, тут брат за брата будуть горою стояти. Це ЗСУ, затопчемо орків в нашу траву. Це ЗСУ, тут пацани заїбашуть без сумніву. Це ЗСУ, підемо в бій за свободу і правду. Це ЗСУ, нема пощади тому, хто напав на країну мою. Тут пацани і дівчата, наші герої. Це вам не Марвел, тут кіборги справжні. Вся Україна за ними буде стояти. Тероборона і партизани.